Один із найкращих в області, визначений показовим для інших, має свій початок ще з воєнних часів. Головний судочинний орган на Прилуччині, Прилуцький міськрайонний суд Чернігівської області, здавна славиться своїми здобутками та власною історією. Початок функціонування суду датований 1943-м. Тоді були створені 4 ділянки народних судів, 20 яких обслуговували жителів району, а 2 інших – населення міста Прилуки. Згодом у жовтні 1959-го на базі дільничних нарсудів було створено Прилуцький міський та Прилуцький районний народні суди. Обидва були розташовані у Прилуках, але у різних приміщеннях. У такому вигляді вони профункціонували 27 років. А вже у 1986-му у місті було побудовано нове двоповерхове приміщення суду по вулиці Котляревського. В одному приміщенні працював окремо міський, окремо районний суди. До теперішнього статусу Прилуцький міськрайонний суд установа дійшла лише у березні 2004 року. Саме тоді було проведено злиття обох судів в один. 16 років тому свою діяльність суд розпочинав у складі 12 суддів. Наразі ж до суддівського корпусу входить лише 6 суддів та 44 працівники апарату. Першим очільником Прилуцького міськрайонного суду був голова суду Анатолій Галич. У його управлінні суд був з 2004 по 2017 рік. Цього ж року було призначено нового голову суду Олександра Ільченка, який і нині обіймає керівну посаду. Я пишаюся цим своїм колективом, оскільки вони всі молоді, амбітні, професійні, віддаються на 100%, віддаються своїй роботі, її люблять. А тому я їм вдячний за ту роботу, яку вони щоденно виконують, працюючи в суді. Сучасний вигляд Прилуцького міськрайонного суду – це двоповерхова адмінбудівля. У приміщенні розміщено більше 20 кабінетів. 11 з них – це кабінети суддів. Проте серцем суду вважається канцелярія, через яку проходить кожна судова справа. Аби потрапити до приміщення держустанови, необхідно пройти через спеціально обладнаний перепускний пункт та залишити заборонені речі у камері схову. Надважливими у приміщенні суду є зали судових засідань. Їх налічується 4. 2 зали призначені для розгляду кримінальних справ та 2 для цивільних. У доступному для громадян місці розташовані стенди з повідомленнями про розгляд справ та графік прийому громадян керівництвом. Також враховані потреби у зверненні до суду для осіб з інвалідністю. Кожен суддя забезпечений окремим кабінетом, а усі працівники суду забезпечені зв'язком. І на додачу до комфортних умов праці співробітники Прилуцького міськрайонного суду мають гордість за своє місце роботи та обожнюють свою професію. Люблю свою професію за те, що я можу як суддя допомагати людям відновити ту справедливість, яка повинна бути тоді, коли вони звертаються, люди звертаються в суд для того, щоб їх захистили. От це в цьому і заключається. І я люблю цю роботу. Те, що я можу своїми рішеннями захистити людей. Вже якби це твоя частка життя. Коли ти віддав йому стільки вже часу, ти просипаєшся зранку і йдеш працювати, здійснювати правосуддя. Фактично, я вам ще раз кажу, це вже даже не робота. Це спосіб життя. І вихідні, і фактично такого часу в рамках 8-5 у нас немає. Ви розумієте, і не було ніколи. Дійсно, робота з людьми, вона є тяжкою, але водночас і такою, що дійсно мені подобається. Взагалі, юриспруденція – це дуже цікава робота, потребує дійсно і зусиль, але ми будемо старатися, будемо допомагати людям, чим зможемо і як зможемо, щоб їм було легше вирішувати всі свої спори, з якими вони стикаються у своєму житті. Важливу роль у забезпеченні зв'язку суду з громадськістю відіграє робота судді, спікера та прес-секретаря, які наділені правом висвітлювати офіційну позицію суду щодо прийняття рішень, надавати коментарі та інтерв'ю. Вже стало звичною практикою суду проводити такі заходи, як Дні відкритих дверей, конкурсу дитячих малюнків, суд очима дітей, правосуддя, проведення у школах уроку справедливості та цікаві лекції для учнів шкіл.
діл. Не дивлячись на надто велике навантаження, судді та працівники апарату суду постійно займаються своїм особистим та професійним самовдосконаленням. Наприклад, суддя-спікер Павлов займається науковою діяльністю та є кандидатом юридичних наук. Делегатом на 18-й черговий з'їзд суддів України було обрано суддю від Прилуцького міськрайонного суду Анну Коротку. Щорічно колектив суд долучається до свята Дня вишиванки, щоб виразити свої національні та громадські позиції, культурну освіченість та духовну свідомість. Хоча карантин і змінив життя в країні, і заплановані заходи в суді поставлені на вимушену паузу, працівники суду намагаються постійно вдосконалюватися. У колективі суду завжди панує дружня та спокійна атмосфера, так як там працюють грамотні та досвідчені спеціалісти, основними принципами керування в роботі яких є справедливість, порядність, людяність та неухильне дотримання законів.